Хмельницький музей еволюції мін – єдиний в Україні. Його перші експонати з'явилися у 2004 році в кімнаті Афганської слави. З часом колекція поповнювалась вибуховими пристроями різних часів, і за 5 років кімната переросла у музей еволюції мін. Про це розповідає директор музею Євгеній Гук, офіцер запасу Збройних сил України, військова служба якого була пов'язана з інженерно-саперною справою повітряно-десантних військ. Чому еволюції? Тому що тут представлені зразки мін. Я маю зауважити унікальних мін часів Першої та Другої світових війн, а також сучасні міни як Радянського Союзу, так і країн, які брали участь у різних війнах і до сьогоднішнього часу мають у себе на озброєнні інженерні боєприпаси. Усі речі, які знаходяться тут, вони не випадкові. Усі мають історію, котра пов'язана з інженерно-саперною справою. Це наша гордість. Найбільша частина експонатів музею – це міни, боєприпаси, заряди, прилади та інструменти, якими користуються сапери. Багато вибухових пристроїв знаходяться у розрізі. Можна побачити їх внутрішню частину, уламкові елементи, ті речі, які представляють безпосередню загрозу для людей, як на війні, так і на мирній території. Ми усім розповідаємо та показуємо речі, які несуть безпосередню загрозу життю людини. Метою нашого музею було навчання та збереження життя. Хочу одразу зауважити, що все, що тут знаходиться, порожнє, учбове та безпечне. Воно не загрожує життю. Воно є тим інструментом, який в подальшому може зберегти життя людей в Україні. Музей умовно поділяють на 3 частини. Радянський період, окремий великий офіцерський стіл з експонатами та війна в Афганістані. Кожна з них має свій художній образ і дизайнерське рішення. Образ Радянського Союзу, образ Кремля, годинник, вежі. Учбове мінне поле, прапорці офіцера, який командував підрозділом, горн днювального, який стояв на тумбочці, розрізні учбові міни. Через стіл, який розділяє кімнату зі сторони Афганістану, образ Кабула, образ мечеті. Тут представлені колосальна кількість унікальних речей. Це годинникові вибухівки, хатапки та саморобні вибухові пристрої, міні-пастки та міні-сюрпризи. У спеціальних нішах музею розташовані манекени воїнів, спецпризначенця, інтернаціоналіста та сапера. Вони в оригінальній військовій формі та зі зброєю. Поруч з кожною частиною експозиції стоять колони, оформлені у стилі чорних хусток з квітами, як символ скорботи за загиблими під час війн. Там, де ми бачимо образ Радянського Союзу, на чорному фоні намальовані жіночі хустки, наші слов'янські. Зі сторони Афганістану – мусульманські жіночі хустки. Цим ми показали жалобу матерів, які втратили своїх дітей на війні. Діти не дочекались своїх батьків. На жаль, минуло 7 років, і у нас в музеї з'явились такі самі розписані, але вже петриківським розписом речі, які прийшли до нас зі сходу України. Це вибухівки з ручних гранатометів, з протитанкових комплексів, а також міни.